Візит Віктора Януковича до Москви перенесли на невизначений термін. Очікувалося, що президенти двох країн уже 18 грудня укладуть угоди про вступ України до Митного союзу. Але цього не сталося. А вже сьогодні низка російських ЗМІ повідомила, що Янукович зможе зустрітися з Путіним, лише коли погодиться на усі умови Кремля. Про нову геополітичну еквілібристику дивіться далі. Версія перша. Януковичу просто невигідно вступати в Митний союз. Тим більше, на Банковій чудово розуміють, яке колосальне протистояння це викличе в українській політиці. Преимущество вступления в таможенный союз абсолютно призрачное. Выигрыш, например, в цене на газ ограничивается 2-3 годами. И это подтверждает опыт нашей соседки Беларуси, которая уже давно в таможенном союзе. Тим більше, і наміри Росії щодо України цілком очевидні. Таможенний союз в економічному сенсі є орудієм економічної експансії Росії на постсовєтському пространстві. Версія друга. Україна продовжує розпочату декілька років тому геополітичну еквілібристику. За останні роки внешня політика України строїться на принципах прагматизму. Да? Тобто во главу угла ставляться інтереси іменно України. В першу чергу інтереси економічні. Версія третя. Дзвінок з Євросоюзу. Цей варіант має під собою реальне підґрунтя. Напередодні запланованої поїздки відбулася телефонна розмова Януковича і президента Єврокомісії Жозе Мануеля Барозу. Можливо, президенту України натякнули, що їхати в Москву перед вирішальними переговорами щодо вступу в асоціацію не варто. Коли в телефонному розмові з Барозу согласились на 25 февраля на саміт Україна-ЄС, это что считали, что в Москве этот кидок, это самый натуральный кидок, воспримут спокойно, без всяких. А це може означати, що Янукович продовжить йти за декларованим шляхом до євроінтеграції. Соглашение об ассоциации с ЕС неминуемо имеет и политические последствия, да, и как бы дает нам сигнал о том, что возможно когда-то в будущем ми станемо членами Європейського Союзу. Є ще одна версія – внутрішня. Поїздка до Білокам'яної зірвалась через конфлікт в оточенні Януковича. Проблема тут лежить не в відносинах України і Росії, а проблема лежить в остріших розногласіях серед правящої української еліти. І демарш Хорошковського виніс ці розногласія на поверхність. Валерій Хорошковський подав у відставку у зв'язку з повторним призначенням Миколи Азарова головою уряду. Мовляв, новий старий прем'єр не здатний захищати стратегічний курс держави на євроінтеграцію. Версій багато, але проблема, на думку деяких експертів, у іншій площині. Головна проблема в тому, що вже в 2013-2014 году перед Україною стане вибір. Вибір треба определятися, в яку сторону ми будемо двигатися. Коли навички геополітичної еквілібристики нарешті закінчаться, доведеться обирати між Євросоюзом та Росією. Та це для України зовсім не в новинку. Олексій Андрушкевич, Ольга Родіна, Олександр Лянкевич. Деталі.